Послуга за послугу. У Сполучених Штатах свідчення на слуханнях у Конгресі стали приводом до нового гучного скандалу. А ось депутати сина Байдена і таємничого автора скарги на Трампа не дали. Чого ще очікувати? Дмитро Анопченко стежить за політичним трилером у Вашингтоні. Заяви свідків в українській справі напередодні обернулися двома сенсаційними зізнаннями. Заступник міністра оборони США Лора Купер повідомила, що з Києва ще 25 липня цікавилися, чому затримується військова допомога. А це руйнує всю стратегію захисту Трампа, прихильники якого запевняли, що про замороження фінансування Україна дуже довго взагалі не знала. І ще одне ключове питання. Чи була спроба отримати послугу за послугу? Тобто безпекову допомогу в обмін на розслідування проти Байдена. І ключовий свідок несподівано сказав «так». А чи була послуга за послугу? Як я вже свідчив раніше, якщо говорити про телефонну розмову і майбутню зустріч у Білому домі, моя відповідь – так. Все це змусило команду президента і його самого відчайдушно виправдовуватися. Причому виникає відчуття, що демократи і республіканці тут, у Вашингтоні, живуть у двох абсолютно різних паралельних реальностях. Там, де противники президента бачать прямі докази його провини і, власне, привід для імпічменту, у Білому домі побачили підтвердження його невинуватості. Прес-секретар адміністрації Стефані Грішем розповсюдила заяву, де запевняє, демократи продовжують гонитву за привидами і ніяких умов Трамп Україні не висував. Свідчення посла Сондланда, за її словами, ясно це підтверджують. Хоча всі, хто їх бачив у телетрансляції, почули інше. Але те ж саме говорить і особисто президент, коментуючи свідчення дипломата і пригадавши свою з ним розмову. Він подзвонив і запитує, що мені робити. А я сказав, я нічого не хочу. І повторив, геть нічого. Жодних послуг в обмін на послугу. Просто скажіть президенту України, нехай чинить правильно. І на цьому все скінчилося. Тож, чого я міг хотіти? Нічого. Тому все це приниження для Америки. Поміняти громадську думку могли б допити кардинально нових свідків. Розуміючи це, конгресмени-республіканці вкотре вимагають викликати для свідчень під присягою і сина Байдена Хантера, і таємничого автора скарги на Трампа, з якого, власне, все і почалося, з якого стартував імпічмент. Втім, демократам це не потрібно, і вони відмовили. Мають зараз більшість голосів, тож і проголосували, сказали «ні». Одностайно, всі до єдиного. Тож, замість цього, сьогодні вранці викликали, як і планувалося, людину, яка відповідала за Україну в Радбезі США – Фіону Хіл. І вона теж свідок обвинувачення. Отже, варто очікувати нових сенсацій і нових виправдань. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».